Мене звуть Антон, і хотів би задати декілька запитань. Як ви вважаєте, чи що є таке в дітях, що робить їх невинними? В дітях? Так. Власне, все. Це ж діти, вони беззахисні. Вони ще нічого не вміють, ще нічого не можуть. Те, що їхня природа, вони безневинні, вони рождаються невинні. Ага. Найдорожчі – це наші ангели. Клас. Чи є діти невинними? Чи є діти невинними? Ну, я думаю, що так, що вони невинні від народження. І в залежності від того, чому їх вчать, такими вони і виростають. Тобто вони як губка вони впитують. Ну, за винятком там дуже малого відсотку, коли це є вродженою частиною психіки людини. Дітя? Так. Ой, ви знаєте, а що робить невинними? Навіть не знаю, що сказати. Да. Та їх все робить невинними, тому що вони діти. Що є такого в дітях, що робить їх невинними? Непосредственность. Детская непосредственность – це самое главное. Ведь ребенок иногда так… Невинними? Або, може, ви не думаєте, що вони невинні? Це таке складне запитання, треба подумати. Ну, дійсно, запитання, чи такі вони невинні. Да. А як ви думаєте, чи потрібно захищати дітей? Ну, в мене тут поруч дитина є. Може, краще до неї звертатися. Ну, на думка всіх потрібно. Дійсно. Да. Захищати як же треба. 100% потрібно, так. Захищати треба, мабуть, від дорослих, від їхнього зла. Від їхнього зла, який в них накоплюється в процесі їхнього життя. Люди стоять почему-то обезлюдні, хоча це, мабуть, неправильно. Але треба їх від цього захищати і прививати в них дуже-дуже добрі риси. Чому дітей потрібно захищати? Ну, для того, щоб вони мали своє дитинство насправді. Тому що, ну, діти, вони малі, але інколи вони бувають дуже жорстокі. А жорстокими, мені здається, вони бувають через те середовище, в якому вони живуть. Наприклад, те, що пропагує наше медіа, тобто телебачення, наприклад, так, або так, як їх виховують дорослі, робить їх жорстокими. І від цієї жорстокості їх також треба захищати. Та так, потрібно захищати. Від цього треба захищати, особливо в даний момент, коли в нас в країні війна, то від цих пропагандистських каналів, от, і від цього дітвору. Звичайно, потрібно. Звісно, треба, але як же? От насилля в сім'ї, ну, да, дітей захищати треба. А скажіть, чи думаєте ви, що потрібно захищати тварин? І тварин, обов'язково. Depends. Залежить насправді, яких саме тварин, від кого захищати. Чи ви погодитесь з тим, що тварин потрібно захищати? Звичайно. Звичайно, тварини нас радують. І отож те добро, яке ми беремо, навірно, в себе в душі, ми ж їх от тварин теж беремо. Я, до речі, собі недавно завів кота, який я сюди містав собі завести, і мене сюди, каже, не раз радує. Я заходжу додому, воно мені радується, і ти отримуєш велику кількість позитивних емоцій. Звичайно. Ну, тому що вони найменші і вони можуть захистити себе, але насправді людина, вона сильніша. І тварини, з яких роблять хутро, ну, знімають хутро для шуб і всього іншого, вони себе захистити зазвичай не можуть. Так. Тварин так. Теж потрібно захищати. Ви знаєте, це наші, як ви кажуть, брати і, ну, обіжають, вбивають, догхантери, це якось треба всіх. А чи потрібно захищати тварин? Само собою. Тут это даже не теорема, это аксиома. Потому что человек как бы сам себя может защитить. А кто же защитит животных, если не мы? А яка, на вашу думку, різниця між такими домашніми тваринами, як собака, кішка та, наприклад, шиншила, норка, лисиця? Ну, я думаю, що ніякої, мабуть, окрім біологічних
властивостей. Що? Ніякої різниці. Це просто різні тварини, які живуть в різних місцях. Якби це все однакові тварини. А яка, на вашу думку, різниця між котом, собакою та, наприклад, лисицею, шиншилою? Ніякої. Ніякої. Та насправді ніякої різниці немає. Це все тварини, ну і зазвичай людина їх вирощує, всіх. І насправді котиків також. Тобто ми зараз несемо відповідальність за те, яка популяція і котів, і шиншил, і інших тварин на цій планеті є, так чи інакше. Ну і в природному середовищі, і не в природному середовищі. Тому ну різниці немає ніякої. Яка різниця, на вашу думку, між собаками, котами, такими домашніми тваринами та кихотряними тваринами, лісялісами, шиншилами, норками? Ну, я скажу так, різниці нема. Різниці нема. Ну, понимаете, время охоти, когда человек охотился для того, чтобы прожить, уже прошло. А скажите, чи носите ви щось там, типа шуби або щось з натурального хутра? Ага. Ні, не ношу. Навіть, ну, дійсно, є в мене там на капюшоні такі. Мало є. А скажіть, а як ви думаєте, чи обов'язково заради таких понять, як тепло, хутро, вбивати? Ні, не варто. Не варто цього робити. Тим паче, що зараз такі матеріали є, котрі можуть і від холоду захистити, і тому це вже не виправдання, що в нас холодні зими, то нам треба шуби теплі, хутряні також. Я думаю, що треба вже відмовлятися від цього. Немає. Правда. Немає, може, поки що немає, хто знає. Ага, дякую. А як думаєте, чи потрібно заради таких понять, як тепло, краса, вбивати? Вбивати не потрібно, але ну насправді я не маю чіткої позиції стосовно ну, цього мітингу. Я точно не знаю, чи я проти, чи я за, чесно кажучи. А чи є у вас шуба або інший одяг з хутряними? Немає. Ні, не повинна. Я вважаю, що людина взагалі не повинна вбивати, окрім випадків, коли це стосується безпосередньо її виживання. Ну, я просто також цікавлюся модою, я працюю стилістом, і насправді зараз є дуже багато технологій, завдяки яким можна створити ну, дуже теплу річ, яка буде набагато тепліша, ніж хутро. І штучного хутра дуже багато створюють, 3D-принтинг, ну, тобто друк, все, що завгодно. Ви можете видумати, от я була на лекції Ліани Біляко, можна просто видумати хутро дикобраза і зробити його зі штучних волокон. І все. І нікого не треба вбивати. Супер. А у вас в гардеробі є щось з хутряним справжнім там шуба чи щось з справжнім хутром? Ну, шуби вже немає. Останні кілька років перестала носити і купувати не збираюся. Єдине, що ну, взуття я просто дуже мерзну, тому так, там є хутро. Ага, справжнє. Справжнє, так. Скажіть, будь ласка, а чи є в вашому гардеробі хутра чи ну, щось справжнього хутра? Ні, нема. Нічого. Та я навіть, моя подруга відказалася, да, і я навіть тепер теж не купую кожені сапожки, кожені вироби не купую. Чи взагалі людина має заради таких понять, як тепло, мода, ну, краса, вбивати тварин? Я думаю, ні. Тварини це їхнє життя, це, по-перше, наша природа, так, є види, які скоро зникнуть, і за те, щоб надіти на себе якусь шкурку і виглядати, то краще подумай за цю тварину, за те, що останеться нашим дітям, потомкам нашим. А чи є в вашому гардеробі щось із справжнього хутра? Ні. Из хутра нема. Я, ну, есть кожа, да, но это еще из 90-х осталось. Ясно. А на вашу думку, чи має людина заради таких понять, як краса, мода, вбивати? Нет, конечно. Я сказал, нет. Людство взагалі от, має продовжувати взагалі носіння хутра лише тому, що це якась традиція, вони робили це давно і так далі.
Ну, це взагалі, я думаю, атавізм. Навіщо нам це? Давайте тоді відмовимось від всього того, що ми маємо. Так, технічні прилади, будемо носити хутро і не забруднювати повітря вихлопними газами і так і інше. Правильно? То тоді, може, це буде виправдано, якщо відкинути всі досягнення прогресу і вдягти хутро, то, може, не так буде багато шкоди від цього. Правильно, баланс якийсь, а то і те, і інше, тож поєднувати вже трошки не те. Залежить від того, чим вона займається, якщо це якась добра справа, звичайно. Хорошо. Ну, ми мали на увазі, звісно, носіння хутра. Якщо люди носили хутро протягом тривалого періоду, да, то в цьому сенсі, чи потрібно продовжувати і надалі це робити? Насправді, ви знаєте, я бачу просто, якби, є багато людей, вони по-різному до цього ставляться. Багато є проблем взагалі в світі глобальних, і якщо розставляти якісь пріоритети, то мені здається, що якби це питання не є найстрашнішим з тих, які є сьогодні в світі, які потрібно вирішувати. Хорошо. Ось так, я не ношу хутра, але я би витратила свій час на вирішення інших питань. Ну, це питання, мабуть, таке дуже-дуже, я б сказав би, що навіть філософське якесь, да? Можна над цим міркувати дуже-дуже багато. Ну, я думаю, що кожен думає по-своєму, це думає. Хорошо. А як ви думаєте, якщо людина, людство протягом тривалого періоду робить щось, будь-що, чи варто нам це продовжувати? Варто продовжувати, якщо ми осмислюємо, що це нам потрібно. Я думаю, що це не потрібно робити надалі, тим більше зараз. Ну, як я казала, вже є безліч інших можливостей себе зігріти. Ну, окрім випадків, наприклад, знаєте, є, здається, в Латинській Америці, ну, в принципі, в нас зараз є проблеми, що дуже багато речей вже зроблено, і вони також засмічують навколишнє середовище. Тобто, якщо це вторинне хутро, то нехай воно вже живе, бо воно вже є. Ну, куди його дівати? Спалювати – це теж забруднення навколишнього середовища. Ну, тобто в розрізі ресайклінг нехай буде, а вбивати нових тварин заради хутра, я вважаю, це дурість. А скажіть, якщо людина робила щось протягом тривалого періоду, наприклад, носила хутра, чи варто продовжувати те саме робити і зараз? Та ні. Я думаю, що змінюється все, якби це в кожної людини в його підсвідомості. Ви розумієте, як людина реагує на це все. Якщо вона падлюка, пробачте, то вона падлюка і залишиться. То таке. Ну ні, раз ми тут стоїмо, значить ми проти цього. А скажіть, звісно, якщо йти ще далі, надо від м'яса відмовитися, але вроді я лично не можу. А скажіть, чи плануєте купувати щось надалі із хутра, можливо, шкіри? Ні, на даний момент так сложилось вже таке мировоззрення, що я від цього відмовився. Ні, ви знаєте, от у мене в цьому сезоні були такі, модні парки зараз, там таке хутро, і там підкладка з хутра, і вона так ніби красива, але я і так трошки не повелася, але сказала, ні, все, цього не буде. Але від шкіряного взуття не можу відмовитись, чесно кажу. Ну, сподіваюся, з часом буде легше, зараз вже легше. Ну, в плані моди, да, хороші новини, що зараз вже Calvin Klein, Gucci, це останній місяць, да, і українські модні дизайнери все більше заміняють аналогами сучасними, технологічними. Кашемірові теж вони відмовились від кашеміру. Але ви знаєте... Кашеміру заради міру. Від кашеміру заради міру. Так, точно. Але от дивовижно, але Європа, котра так там боролася, наприклад, там Голландія, обливали фарбою, там хто в хутряних, там в шубах, чи що ще там таке. Ага. Але зараз так нормально, H&M там. Джинсові курточки, хутряні такі воротнички, тобто мода, вона, знаєте, так обана, і вже всі в хутрі. Так. Ну, H&M, вони штучне хутро, вони, здається, відмовились. H&M, вони справжнє хутро? Висять у справжнє хутро. Ну, так, справжнє.
я не сама це чула, то мама моя. А чи плануєте ви от в майбутньому купувати щось справжнім хутром? Ну, якби це питання, ну, на зараз для мене це більш питання смаку, мені просто не подобається, якби, ну, тобто ні, поки що ні. Хорошо. Ну, я не скажу, не знаю, не можу відповісти на це питання. Ні, не планую. Ну, хіба що як виняток з цього, якщо справді не знайду нічого іншого. А скажіть, чи плануєте ви купувати надалі щось справжнього хутра? Ні, навіть з кожи не буду купувати. Ні. Дуже дякуємо. Однозначно.